Гучний дзвін, тихий дзвін, розливається довкіл. Мабуть він року й ночі переділ, чи відлунні зірок, чи нестримна хода робить рік перший крок. Відступа, хай біда, глине дзвін, тихий дзвін, наче дихає зима, і в люстерка крижин зазирає крадькома. Це сніжинки летять і видзвонюють лік, що вже всі ми зустріли на землі новий рік. Тож, друзі, з Новим роком! І хай символ цього року півник скаже своє слово. Кукуріку! Всі прокинулися! Весь рік я буду раненько вас будити, щоб ви все встигали, щоб весело і рішуче в житті ви крокували. Хай буде мир, хай перевагає добро, любов, взаєморозуміння. А якщо буде сумно, кукурікайте, як я. І хай від ваших усмішок і від ваших кукуріку тікають всі негаразди. Тож, друзі, з Новим роком, зі всіма новорічно-різдвяними святами нас вітають друзі з Полтавського палацу дитячої та юнацької творчості. У новорічний світлий час друзі всі прийшли до нас. Тож, Новий рік зустрічаємо! Свято починаємо! Thank you.
А ще прийміть вітання і найкращі побажання від вокально-хорової студії «Домінос». Миколи Ярошенка на нас чекає бал янголів. Хочу сказати і привітати вас такими рядками. Новий рік завітав, зі святом всіх привітав, і старих, і малих, всіх
гостей дорогих. Новий рік, новий рік, часу нового відлік. Хай добробут, довголіття нам у році цім несе. Зустрічаєм новий рік, зустрічаєм новий рік. Заживем щасливо всій землі на диво. Хай здійсняються всі ваші мрії, хай вам буде добре, хай усмішки дарують вам кожного дня ближні, а ви їм. І миру, любові, Божого благословіння та всього-всього найкращого. Тож, з Новим роком! До зустрічі! Спасибі, що були з нами, і до наступної програми!